Олександр Гетманцев та Артем Приходько. Переможці всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук відвідали адронний колайдер в районі Женеви на кордоні Швейцарії та Франції. Доброго ранку, вітаємо в нашій ранковій студії. Дуже приємно, я б навіть сказала, познайомитись, тому що такі юні вже науковці, вже їздили, вже бачили більше, ніж, можливо, хтось із нас, тому це дуже круто. Так, дійсно. І давайте, мабуть, все ж таки почнемо з того, як ви, власне, потрапили на цей, до цього проєкту, як вам вдалося взагалі побачити це все. От, Олександре, зокрема, вас хотілося. Так, про ваші проєкти у Малій академії наук. Розкажіть, будь ласка, чому вибрали для себе саме ці теми, от які саме, і чим вони для вас цікаві? Ну, ми пішли в Малу академію наук ще декілька років тому, і ось у минулому році теж писали роботи, але... Ну, там було не так успішно, як в цьому році. В цьому році я писав роботу про пошук астероїдів, а Артем писав роботу про... Про дослідження подвійної системи між двох зірок, які обертаються навколо. Що вас, власне, спонукало до таких наукових робіт? Чому вам це цікаво, наприклад? Ну, в моїй роботі було цікаво те, що коли ми шукали ці астероїди, ми отримували дані, які потім... будуть використані, ну, може бути використані для уточнення орбіт астероїдів, а це є важливим, щоб ми знали, чи зіштовхнуться вони з Землею чи ні, чи є вони небезпечними. А можливо, що взагалі, чому вирішили так от глибоко дізнатися, взагалі глибоко вивчати ці різноманітні науки? Це потрібно дуже добре знати фізику? Це ще в шкільні роки, скажімо так, прищеплюється любов? Це ще, цікавість. Мабуть, з дитинства раннього прищеплюється любов, ну, як в мене і в Артема. Ще... У вас батьки науковці? Ні, батьки не науковці. Але, я так розумію, ми з Артемом ще з дитинства цікавилися астрономією, а потім, коли в нас з'явилася фізика в школі, ми обидва зрозуміли, що нам воно подобається обом, і почали спілкуватися, так і потрапили до МАН, до Олімпіад. Ну, складна була робота так над вашими проектами, тому що дивилася, що декілька місяців ви їх розробляли, досліджували все. От як взагалі, які емоції були, коли ви дізналися, що ви перемогли і їдете до Женеви? А яких ви емоцій очікуєте? Раділи? Ну, дійсно так, які емоції можуть бути? Ну, все ж таки, чи очікували, що ви переможете, що переможе ваші роботи переможуть? Ні, навіть у тому році, коли ми збиралися їхати на всеукраїнський етап, то з науковим керівником розмовляли, він каже, що, ну, скоріш за все, київські собі допоможуть, вони виграють, але, ну, хоча б на друге місце ми можемо сподіватися, але от Саша перше посів цього року. А я думаю, наступного року ви перше посідете, а можете вдвох, чому б ні, якусь спільну роботу зробити, як то кажуть, одна голова добра, а дві краще. Там вже не буде в наступному році, ми випустилися. Але все одно не варто закидувати науку, так? За те, які гарні спогади і про шкільні роки, так, і взагалі про навчання. От, зокрема, власне, що ви побачили, коли поїхали дивитися на цей адронний колайдер? Чи очікували ви те, що ви побачили, можливо? Тому що одна річ, те, що ми читаємо, дивимося картинки, так, а зовсім інше там побувати. От на картинці ми бачимо все повністю, так, одне зображення, повністю все видно. А туди приїжджаєш і розумієш, що це велетенський механізм, і ти бачиш лише маленьку частинку. Ну, телефон цю штуку сфоткати не може, вона не вміщується. Дуже велика, здається, там казали, що як п'ятиповерховий будинок, якщо я не помиляюся. Це Атлас-експеримент, ми туди спускалися під землю. Ну, це один детектор з усього адронного колайдера. Тобто там 4 детектори, і вони, ну, невелику частину всього механізму складають. Власне, для чого цей адронний колайдер? Тому що багато хто, особливо господині, які сидять і дивляться телевізор, дуже бояться таких нових кроків, нових винаходів і так далі. Як ви гадаєте? Небезпеки вони не становлять для навіть тих людей, що живуть поряд. Механізми на кшталт цього існували ще в 20-му сторіччі, я не буду казати, в яких роках, не хочу збрехати, але давно вже. Ну і взагалі вони потрібні для фізиків, більше для фізиків-теоретиків, які якісь моделі того мікросвіту будують. От.
для них потрібно. А ви переглядали, дивилися оці маленькі атоми, іони, дивилися це все в мікроскопи чи як там? Показували вам чи ні? Там вже більш елементарні частинки, ніж атоми, досліджують. От, ну власне, більш елементарні частинки, ніж атоми, досліджують вже починаючи з початку 20-го століття. Але ну, ми все, що ми дивилися, ми побудували камеру Вільсона, там, де всі заряджені частинки залишають за собою треки, коли пролітають. А ну, як працює сам адронний колайдер, ми, звісно, не дивилися. Ну, ми б, власне, і не побачили, тому що ніхто з вчених цього не бачить. Ну, вони бачать тільки інформацію, яку їм вже видає комп'ютер. А ось була новина, що все ж дронний колайдер поки що призупинили, наскільки взагалі роботу там на 2 роки. Чи це так? Розкажіть. Так. Ремонтують. Ремонтують, навіть там ремонти не обхідні. А як би нас в працюючий детектор засунули? Там же пролітають заряджені частинки, дуже багато і, ну, це як радіація. Я думаю, варто призупинити для миколаївських науковців, молодих, так, юних, які приїхали. Тому... І ще таке запитання. Ви в цьому році закінчили школу, закінчили Академію наук. Куди далі? Чи плануєте своє життя з наукою пов'язати? Так, вже разом поступили. Вже поєднали. Один факультет, один університет. Чи плануєте, можливо, далі розвиватися в цій темі? Чи вже думали, спілкувалися про те, яка буде ваша наступна робота? Ну, чи будете поглиблювати, можливо, якусь із цих двох тем? Я зараз не думаю, що буду продовжувати тему з астероїдами в майбутньому. І зараз я поступив на фізику, так що буду вивчати фізику, а астрономія, мабуть, вже потім буде. А Артем, не знаю. Ну, я взагалі теж на фізику. Ще навіть не визначуся, який розділ фізики мені більше подобається, може навіть перейду на математику, на математичну фізику. Ось. А щодо того, які роботи далі писати, то ну, у нас взагалі були там якісь плани на літо, але трохи вони переносилися. Я ще не знаю, чи вийде щось в цьому місяці, але сподіваємось, що так вийде, тому що ми з нашим науковим консультантом розмовляли і хотіли разом щось відстежувати. А потім написати, чи може якусь статтю, чи що. Як можливо причепити дитині оцей любов до науки? З якого віку почати? Як себе мотивувати, можливо, для занять наукою? Тому що все ж таки це те, що ти не можеш побачити, те, що в теорії в основному. Особливо перші роки. Мабуть, в перші роки якраз потрібно показувати не теорію, а експерименти різні, які вражаються, і потім людині хочеться все більше зрозуміти, як воно відбувається насправді. Що за цим стоїть, за цим механізмом? Тобто спочатку все ж починати з практики, а потім давати теорію, так? Тому що практика завжди зачеплює і хочеться цим займатися, дізнаватися більше. Дякуємо вам за дослідження, за те, що відкриваєте можливості як для себе, для Миколаєва, також і для України. Нагадаю, Олександр Гетманцев – переможець всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН, та Артем Приходько – переможець всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт УМАН. Були сьогодні у нас в гостях такі юні науковці. Я думаю, у вас дійсно далі великий шлях. Дякуємо вам. І можна хвилинку? Давай. Будь ласка. Ми хотіли б подякувати нашим науковому керівнику, консультанту Гузію Сергію Сергійовичу та Сергієнко Ользі Георгіївні. А от, а також ще одному науковому консультанту, це панько Єлена Олексіївна і Надії Майгурівні, Надії Васильівні. І, мабуть, татові, і мамі за те, що прищепили цю любов до науки. Дякуємо також так науковим консультантам за те, що ось розвивають таку миколаївську молодь. Чекаємо вас з новими звершеннями, з новими перемогами, з новими дослідами. Приходьте і розповідайте це нашим глядачам, щоб вони були в курсі і не думали, що це дуже десь там далеко, і їх це зовсім не торкається, скажімо так.